Шамлар, добрий вечір. Це Бугунь на телеканалі ЕТР. Я з вами проведу два ефіри сьогодні до 9 години. В першому ефірі наш гість Олександр Федієнко, народний депутат України, слуга народу, член Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Доброго вечора. Доброго вечора. Цифрової трансформації, називають коротко цифровізації, тому що вже так діджиталізація, іноді з іронією про це кажуть. Якраз ми до ефіру говорили, чи є сенс мати окремий комітет. Не про це. Давайте про те. Всі, коли про цифровізацію, згадують про Дію, тому що у всіх, велику кількість людей Дія. Дія – це спільна робота, це міністерська робота чи спільна робота міністерства і комітету? По-перше, хочу сказати, що зараз Дією користуються приблизно вже 10 мільйонів громадян нашої країни. Це лише четверта частина, громадян? Але це, знаєте, вже достатньо величезна кількість для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективно працює цей цифровий додаток. Це, звісно, робота і міністерства, і комітету з питань цифрової трансформації, тому що коли міністерство запровадило всі ці нормативні речі, тобто ідеологію, ми як комітет приймали закон той же Paperless, цифровий паспорт, про цифрові реєстри, бо це ж Дія у всіх, це додаток в телефоні, але за тим додатком знаходиться величезна кількість цифрових реєстрів. Взагалі в нашій країні понад 360 цифрових реєстрів, щоб глядач зрозумів, що це таке. Це там реєстр прописки, демографічний реєстр, там будівельний реєстр, там якісь є дані. Вони були розгалужені між собою. І от ми, прийнявши, до речі, закони, їх поєднали між собою, і далі інформація з цих реєстрів передаємо на Дію вже. Тобто, коли людина Але у нас поки у користувачів Дії мало сервісів в ній, Це не так. Користувачі користуються додатком Дія, який знаходиться в телефоні. Там невелика кількість, дійсно, сервісів, що там паспорт, посвідчення водія, там студентський квиток. Закордонний паспорт, сертифікат вакцинації. Потім для тих, хто реєструє ФОП, всі дані по ФОПу і податки. Там все, що знаходиться в реєстрах, і зможе підтягнутися туди. Але при цьому є ще не додаток, а портал Дія. Там понад 176 послуг цифрових, які ми можемо, які громадяни можуть отримати на цьому порталі. Одна з послуг, яку всі чекають, і анонсовано було, що вона буде доступна, це так звана прописка, вона, як хоче назвати, реєстрація, тому що у всіх до цього ID були роздруківки в результаті місця прописки. Поки що, здається, недоступна, поки лише пілоти у нас щось тут роблять нам ехо. У нас така цифровізація своя. Але ця послуга реєстрації місця посвідчення, вона ще не доступна для всіх громадян України, здається. Дивіться, ми тільки прийняли відповідний закон. Дійсно, тепер вже місце реєстрації буде оцифроване. Всі довідки і є штамп, до речі, в паспорті будуть прибрані, як, вже не потрібний радянський такий, це рудимент, але в зв'язку з тим, що закон вступить в дію вже в наступному році, треба відповідний час для того... Тепер у мене. Для того все ж таки, щоб доопрацювати технічно ці речі, ще потрібні нормативні правові акти, бо одне діло прийняти закон, і інше діло ще завдяки нормативним правовим актам, щоб всі відповідні міністерства почали приймати і працювати з електронними всіми цими Але, дивіться, у нас є така форма, яка існує для переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Вони, там така заявна форма, реально заявна форма, людина просто приходить, каже, я живу там, і їй вірять на слово і дають таку довідку. І ця система, в принципі, в світі так існує система реєстрації місця посвідчення, десь заявив. У нас все одно передбачається, що треба буде мати згоду власника приміщення на реєстрацію місця посвідчення. Один з ключових моментів – це те, що якщо ви заявляєте реєстрацію за такою-то адресою, то власник цього приміщення або будівлі, або квартири повинен дати буде згоду. Чому зберігли цю норму?
Ну, дивіться, це ж дуже це така логічна штука. Тобто, хто може валідувати, що ви саме там будете зареєстровані у подальшому? Але ж ніхто не валідує для внутрішньо переміщених осіб. Але знаєте, до чого це призводить? Це призводить до того, що люди, які винаймають житло, досі не можуть там реєструватися, бо власники не зацікавлені. Зацікавлені ми розуміємо, чому, щоб уникати податків. А люди, які роками винаймають житло, вони не можуть заявляти, на відміну від внутрішньо переміщених осіб, які можуть заявляти без валідування цього. Ми знову залишаємо для дві різні системи для одних і тих же громадян. Ну, дивіться, наскільки я зараз з вас зрозумів, давайте ще раз. Ви кажете, що якщо хтось орендує житло офіційно, хтось неофіційно у подальшому. Це теж складна тема. Що ми називаємо офіційним і неофіційним орендою житла? Оплата податки і несплати податків. Все дуже просто. Для орендаря це не орендар платить. Тому орендар орендує орендодавець не реєструє свою угоду орендаря і не реєструє свою угоду про здачу. Важко сказати, що неофіційно. Ці ж люди, які внутрішньо переміщені особи, вони можуть орендувати житло і вони можуть заявляти це місце проживання через те, що якщо в них наявна реєстрація в окупованому Криму чи Луганській, Донецькій області, вони не потребують валідування. І тобто країна змогла зробити цей крок в 14-15 роках, і без валідування з боку власника реєструвати людей, фактично обраховувати людей, що вони там живуть по тому місці. Але для решти громадян ми чомусь не наважуємося досі це зробити. Дивіться, це ж все відбувається поступово. Спочатку прибрали довідку з пропискою, воно кажучи сюди. Наступний крок це буде те, про що ви кажете. Але це йде степ-бай-степ. І так і працює Міністерство цифрового і ми. Тобто вивчається проблематика. От був дуже великий соціальний запит на те, що ця паперова довідка не потрібна. Її прибрали, оцифрували. Все одно реєстр відповідно переміщених громадян, він існує. Далі наступний крок це буде робота з цим реєстром, бо вже є відповідний запит, я чую, я особисто передам це міністру. І вони вивчать, як це технічно можна було робити, щоб, наприклад, для таких людей не потрібна була валідація власника житла. Але дивіться, тут захисні механізми. Тобто, якщо людина реєструється за місцем проживання, щоб вона потім не отримала якісь преференції з точки зору що вона буде у подальшому захоче заволодіти цим житлом. Коли ви, не ви, а міністерство анонсувало про це, що у нас перемога і скоро не буде цих довідок, а там був момент, в якому було написано: реєстрація місця проживання ніяким чином не дає вже давно ніяких прав на це житло з точки зору володіння. Тобто це питання вже давно вирішено. Реєстрація і власність – це різні речі. Воно ніяких прав не дає. Тому називається, чому ми досі не можемо зробити крок без валідування власника житла. Я впевнений, що це буде наступний крок. Наступний крок. Логічних пояснень немає, чому так затягуємо це. Затягуючи це, дивіться, що ми отримаємо. По-перше, ми отримуємо, що ми не розуміємо, хто десь справді живе. Бо нам треба розуміти, що у нас в великих містах, там, де є робота, живе більшість людей, і зачасту вони не живуть там, де їхнє місце реєстрації офіційне. Да? І затягуванням цього ми досі не отримуємо реальні дані по демографії країни. І от у мене наступне питання взагалі, чи дозволяє нам нинішній рівень цифровізації розуміти, скільки громадян взагалі в країні? Чудове питання, до речі. Зараз вивчається питання з точки зору, щоб з урахуванням цифрових гаджетів, яким користуються населення нашої країни, спробувати якось підрахувати кількість населення, яке мешкає на території України. Там навіть і відомі вендори, такі як Apple, готові допомагати, бо вони мають відповідний доступ до відповідних даних, яка кількість перебуває тих або інших пристроїв на ті або інші території, тобто локалізувати їх якось. І інші вендори готові допомогти, і інтернет-провайдери готові допомогти, і мобільний оператор готовий допомогти, але всі ці дані, коли потрібно буде зібрати, їх потрібно буде обробити і далі отримати якусь відповідну кількість
з якоюсь похибкою населення, яке мешкає на території України. А вже є розуміння якесь? Так, вже є, і на наступний рік це заплановано. Ну і яке більш-менш чесний результат по наслідку? Дивіться, давайте спочатку ми проведемо, вірніше, міністерство проведе це роботи, коли отримують будуть відповідні результати. Ну, ми вже приблизно це, чесно кажучи, робили за допомогою мобільних операторів. Ми приблизно розуміли з величезною похибкою, кількість. Але величезна похибка? Ну, дивіться, якщо ми беремо тільки у мобільних операторів, це буде одна похибка. Якщо ми ще беремо дані у вендорів, це зменшить похибку. Вендори це хто? Вендори – це ті, хто виробляють електронні прилади і потім постачають їх на територію України. Наприклад, корпорація Apple – це вендор, корпорація Samsung – це вендор. У них і у тих мобільних. А є розуміння, скільки смартфонів в країні? Зараз немає такої статистики, до речі, бо у нас величезна кількість смартфонів потрапляє на територію України без офіційного перетину митного кордону. Тобто, але ж вони реєструються все одно в мережі, їх ніхто не блокує, значить ми можемо приблизно розуміти. Це той закон, який зараз ми вже комітетом рекомендували для розгляду в парламенті. Це щодо контролю імеїв з точки зору білого, сірого, чорного імпорту, який потрапляє на територію України. І вже після цього ми будемо знати більш точну цифру, бо зараз навіть мобільні оператори інколи не можуть визначитись в цьому питанні. І що, будете блокувати імеї якісь? Ну, дивіться, ми ж повинні будувати цивілізовану країну. Сьогодні в мене, до речі, була зустріч з Apple, і вони кажуть, що вони готові нас підтримувати в цьому питанні. Це дуже корисна штука. Але при цьому вони повинні чітко розуміти, що дійсно їх пристрій, який потрапив незаконно на територію України, буде заблокований. При цьому громадянам не потрібно хвилюватися. Якщо вони, наприклад, купили собі десь за кордоном пристрій, вони можуть його завести, в цьому проблематики не буде. Ми кажемо суто про те, коли, наприклад, 100 пристроїв завозиться, 1000 пристроїв завозиться десь в чемоданах, умовно кажучи, або в піджаках, як їх називають, перетинають митний кордон. Про ці йде речі. Якщо навіть громадян буде купувати вживаний вже пристрій на території України, він все одно вже буде в реєстрі. Тобто, вони будуть не ідентифіковані, це просто... А якщо він новий купить за кордоном і привезе? Немає проблем, завозить через додаток «Дія реєструє» і все. Тим паче, що ця норма діє зараз згідно митного кодексу, діючого митного кодексу. Громадянин України може завести на територію України 2 мобільних телефони, скільки пам'ятаю. І в цьому проблем немає. Чи дозволяє нам цифровізація і її рівень в Україні розуміти такі речі, скажімо, як потоки людей, які користуються, скільки людей користуються якимось, можливо, транспортом, скільки людей куди переміщуються, рухи, динаміку людей. Чи це дозволяє нам, тобто, для того, щоб зрозуміти, що наступне буде цифровізовуватися в країні? Які плани, скажімо, або яка візія цифровізаторів на наступні 5 років? Що ви хочете цифровізувати, що ви хочете отримати від цієї цифровізації? Те, що кажуть, це елемент смарт-сіті, коли, наприклад, очільник міста хоче зрозуміти, яка кількість людей користується, наприклад, перевізниками, скільки там є пільгових, непільгових, взагалі скільки людей потрапляє до тих маршрутних автобусів, там встановлюється відповідний пристрій. Я собі так уявляю. І в цьому проблем немає. Відкриваємо собі такий комп'ютер і таки дивиться, їдуть, стільки-то смартфонів їде в маршрутці. Ні, це трохи інакше, але теж можна, Це локалізація за допомогою мобільних операторів, а це використовують, до речі, для того, щоб таргетувати відповідну рекламну кампанію. Наприклад, ви, як телевізійна компанія, бачите, що у вас, наприклад, у місті Бориспіль мало вас переглядають, тому що вам піпелметр виміряли аудиторію, ви, приходите до мобільного оператора, їх 3, і кажете, ми хочемо саме на цю територію, щоб ви розіслали смс-ки. Мобільний оператор дивиться всі ці ідентифікатори, і тільки для тих людей, які знаходяться на цій території, там, де знаходяться ці базові станції, будуть правильні ці смс-ки. А те, що про перевізників, там трохи інша технологія, але при цьому вона вже давно працює, і прогресивні такі мери міст, вони цим досить користуються, зменшуючи, до речі, видатки на перевізників і все інше. Я вважаю, що взагалі питання цифровізації, воно не тільки про комфорт, воно в першу чергу ще про прозорість і про безпеку, і про зменшення корупції. Зараз трохи буду пояснювати. Дивіться,
оцифровувати ще багато чого є. В країні, ще раз кажу, 360 реєстрів, які не були поєднані між собою. Тобто кожен реєстр існував окремо. Програма президента Paperless, коли людина для того, щоб отримати державну послугу, не повинна бігати між державними установами, переносити їм довідку. Тобто людина повинна прийти в єдине віконце, замовити державну послугу, а у разі, якщо в отриманні цієї послуги потрібна довідка іншої державної установи, ці державні установи між собою самі обмінюються. Після того, як вони обміняються інформацією, вони повинні видати, це від єдине віконце, громадянину України, відповідно там ту довідку на цю послугу. Все, людині не потрібно бігати по всім там цих віконцям, носити довідки і так далі. Це дуже величезна робота, і дай Боже, щоб вона була закінчена там в принаймні рік, 2-3, там, бо, ще раз кажу, дуже величезна кількість реєстрів. Є такий термін інтероперабельність, щоб не хочу там якось там завантажити глядача, але це коли ви питаєте про Іванова, да, то далі ця інформація розбігається по всіх реєстрах, збирається вся ця інформація і потрапляє в це віконце. Наступне питання – це смарт-сіті. Нам потрібно дійсно оцифровувати міста, бо це величезна економія, ті ж розумні лічильники, освітлення, все інше. Да? Дуже цікавий приклад – це щодо зменшення корупції, коли я нещодавно читав, як людина визвала до себе поліцію, тому що там у неї було щось водійським посвідченням. Посвідчення перевірило, воно не билось в реєстрах, тому що воно було куплено. Да. І таким чином посвідчення анулювали. Те вже буде зменшувати корупцію, бо розумієте, коли посадова особа буде розуміти, що коли громадян України буде розуміти, що все одно це відбувається через цифровий реєстр, ну немає сенсу вже купувати той папірець. Але у нас є з вами останній рік, коли ми бачимо, що цілком в цифрові реєстри потрапляють дані про вакцинацію людей, які не робили вакцин. Тобто, якщо вакцини можна вносити в цифрові реєстри, і вони з'являються, то значить і посвідчення водія можна буде фальшиві, не справжні куплені вносити в реєстри, які будуть відбиватися, і тому корупція, ну, тобто, на дуже свіжі і дуже сучасні послуги, як вакцинація, чомусь ми побачили такий сплеск корупції, не бачений навіть для України. Дуже цікавий приклад, дякую. Але дивіться, для цього ми внесли запобіжник, відповідний штраф від 17 тисяч кримінальної відповідальність. Зараз вже інша хвиля. Всі бігають за цифровізаторами, називається так, і кажуть, як тепер видалити звідти те посвідчення, яке не буде валідуватися, тому що відповідальність буде нести як лікар, який вніс туди його, так і та людина, яка буде потім пред'являти. Будь-яка система має вразливості, розумієте? Ми ж передова країна, до речі, ви розуміли, бо я достатньо часто комунікую з європейцями, вони кажуть, слухайте, те, що ви робите, це взагалі революція. У нас такого немає. І, звісно, у нас немає у кого цьому навчатися, ми, умовно кажучи, це розробляємо самі, запроваджуємо самі. Будь-яка система має вразливості. Дуже добре, що наші люди такі розумні, вони розуміють, де можна там трохи, як то кажуть, підзаробити, але вони повинні розуміти, що після цього може наступити кримінальна відповідальність від таких... Після того, як це був сплеск, ви на рівні міністерства продумували, як би... Я розумію, що тут не тільки ваша, ви даєте сервіс, да? А питання слідкувати за лікарями, або зробили вони чи не зробили вакцину, це не ваша, в принципі, справа, але, можливо, у вас є якісь ідеї, яким чином або ускладнити, або унеможливити такі речі, коли фальшиві дані будуть потрапляти в систему. Тому чому це важливо? Не тільки важливо з точки зору, що обход системи, а ми навіть зараз можемо мати викривлені дані по тому, наскільки хворіють люди вакциновані, тому що у нас буде неспівпадіння між справжньою вакцинацією, да, і купленими сертифікатами, які відбуваються в дії. Ну, це хворіють як вакциновані, так і не вакциновані. Питання тільки в перебігу рівня кількості теж. Але дивіться, ну там ті кейси, які я вивчав, там вони вже дійшли до того, що кажуть, що лікар вам в глюкозу там вводить, чи там якось шприхаєте тим шприцом кудись в інше місце, мовно кажучи, а потім вас вводить. Але ми ж не можемо біля кожного лікаря поставити людину, наглядача, яка буде за ним дивитися. Да? Тут, якщо ми вже будуємо більш прогресивне суспільство, таку цивілізовану націю, ну то і нація повинна розуміти, що ці всі механізми потрібні не тільки для того, щоб
контролювати ці питання для того, щоб все ж таки і хвороби не розповсюджувалися у подальшому. Якщо людина для себе особисто обрала такий шлях, то вона повинна розуміти ті ризики, яка вона буде нести сама особисто, і тому оточенню, в якому вона буде знаходитись у разі, якщо вона захворіє, до речі. Друге питання теж пов'язано з вакцинацією. Зараз всюди, ну майже всюди, людей перевіряють наявність зеленого сертифікату для доступу там в торговельні центри, в кав'ярні. Але фактично це виглядає так. Я не скажу, що там я не з тих, що скажу, не перевіряють. Всюди, куди я заходив, я стикався, всюди просять, дуже ввічливо просять, але у людей нема можливості в цих кав'ярнях валідувати. Вони просто дивляться, ну а де гарантія, що я не показую скріншот якийсь, який я взяв у когось і зробив. Тобто нема або апаратури, яка би сканувала цей QR-код, або ще щось. Як з цим бути? Я якраз вже там незабаром хочу випустити свою статтю щодо цифрових документів, які потрібно все ж таки перевіряти. І вся ідеологія цифрових документів буде працювати тільки тоді, коли їх будуть, звісно, валідувати. Механізми валідування. Да. Дивіться, не буду називати там тих поштових перевізників, де дійсно не перевіряються. Тобто я їм демонструю, там, мовно кажучи, дію, вони там видають мені щось, і вони не валідують. Я запитую, чому ви не валідуєте? Да? Ну, різні там відговорки. Але при цьому я ходжу до спортивної зали, дівчинка не може мене там валідувати відповідним пристроєм, але вона натискає QR-код, вона дивиться, що все ж таки це працює, це дійсно на додаток. Дивіться, ну, зараз Міністерство цифрової трансформації, наскільки я знаю, запроваджує всі ці гаджети в тих закладах, де це потрібно. Але для цього не потрібен якийсь спеціальний пристрій. Це звичайний той же, умовно кажучи, телефон з відповідним додатком. Є, умовно кажучи, абонентський додаток, а є там серверний додаток. Так. Вони, коли ви натискаєте QR-код, вони там сканують, і там у них з іншого реєстру підтягується, що це саме ви. Да? Але ж оця культура, що це потрібно зробити, це повинно бути. Тобто культури немає. Фактично вони можуть зі своїх власних телефонів перевіряти для валідування не потрібно додаткових пристроїв. Ні, це звичайний телефон, він наводить там просто цей додаток, звертається вже, ваш додаток звертається до реєстру. І він там на 3 хвилини підтягує інформацію про вас, і їх додаток звертається до того ж реєстру, каже, десь, до мене прилетів QR-код, це хто? А то йому каже, це такий-то. Да? У нас, до речі, при проходженні Верховну Раду зараз управління державної охорони отримало планшетики такі маленькі, звичайні, вони просто наводять на мій QR-код, і їм там зразу відображається, хто я, що я. Питання, яке я не можу не поставити, бо це телеканал Кримськотатарський, він направлений для мешканців окупованого Криму. І я думаю, ці речі і дотичні до людей, які живуть на території окупованих районів Донецької, Луганської областей. Люди стикаються з тим, що коли вони зараз оформлюють закордонні паспорти нові або отримують нові паспорти ID, в них чомусь тривають великі перевірки, іноді людей змушують приводити свідків того, що це дійсно вони, громадяни України. З чим це пов'язано? Ми не довіряємо своїм реєстрам, чи ми підозрюємо, що на тих територіях залишалися бланки, і людям видавали якісь бланки, які не обраховувалися на території материкової України. Як буде цифровізація цих людей, які на окупованих територіях? Ну, дивіться, по-перше, звісно, ми оцифруємо всіх людей, це нормально. Більш того, я вважаю, що чим більше громадян, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або анексованих територіях, будуть мати відповідні цифрові паспорти, це як громадяни України, які мають відповідні цифрові документи, щоб там їх не переслідували потім, да, принаймні за це. І вони користувалися всіми послугами материкової частини України і користувалися. Але дивіться, ми ж в стані війни знаходимося де-факто, да. Я так для себе міркую, що якщо, наприклад, людина там з відповідних територій, про які ви казали, і там дійсно відповідна спецпроцедура для перевірки, для того, щоб зрозуміти, це там ця людина, це громадянин України, чи все ж таки це, можливо, якийсь там засланий казачок, умовно кажучи. Така спецпроцедура була запроваджена відповідними службами, і вона існує. Але якщо вона доставляє якогось дискомфорту, ми можемо обговорити це питання для того, щоб зрозуміти. Але я не чув, що це прям таке викликає якесь критичне неподобство з боку наших громадян, які мають бажання. Можливо, ви визначили. А друге питання є? Нічого, я не чую. Я, до речі, досить часто відвідую як Луганську, так і Донецьку області. Ми буваємо на
КПП, перетину кордону. Я переглядаю це питання. З одного боку, ви кажете про те, що ваші партнери за кордоні кажуть про революційність кроків, які робить Україна в цифровізації. З іншого боку, ви, як Верховна Рада, влітку приймаєте закон, який зобов'язує всі юридичні особи подаватися по так званих бенефіціарів. Ви, мабуть, бачили всі ці черги, які відбувалися восени. Потім парламент відтермінував ці речі. І йшлося про прості взагалі запитання. По-перше, парламент ухвалив законопроект, який зобов'язує людей дублювати ті дані, які і так є. Про що я кажу? Компанії, які створені фізичними особами, скажімо, це ТОВ чи приватне підприємство, чи щось, там нема ланцюга юридичних осіб, які десь ховаються потім там в офшорах. Їхні дані і так є в будь-який сервіс, наприклад, YouControl, ти відкриваєш і бачиш, якщо там фізичні особи, хто є бенефіціарами. Навіщо людям подавати ті ж самі дані, якщо це засновники фізичні особи? А друге, торкнулося громадських об'єднань. Взагалі, це порушення філософії, це збочення якісь. Якщо у нас є громадські об'єднання, передбачається, що вони не мають мати бенефіціарів. Ми зобов'язали громадські організації теж робити. І по-третє, чому, запровадивши цифровізацію, ці речі ми вирішили робити знову через особисті прийоми, ніякого онлайну віддаленості. Все треба робити і через нотаріусів, які брали, там коштувало це від 3 тисяч гривень у нотаріусів і ще по Києву. Чому так сталося взагалі? Так, дивіться, по-перше, якщо уважно читати ті закони, які прийняли, до речі, це були відповідні пропозиції з Європейського Союзу, що ми повинні відкрити там всі ці питання бенефіціарів. Там було чітко визначено в паперовому та в цифровому вигляді. Закон був прийнятий 2 роки тому, але при цьому Мін'юст не знайшов часу розробити відповідні цифрові механізми відповідної проходження ідентифікації. Коли настав час X, всі прибігли і захотіли в цифровому вигляді, не працювали. Вітаю з днем народження пана Малюска, до речі, сьогодні, наскільки знаю, день народження. Міністра, да? Да, але це факт, з яким він, до речі, там навіть і в Фейсбуці погодився, що так, ми не розробили. Тому ми внесли відповідний законопроект про відтермінування цього всього, і це відтермінували. Щодо бенефіціарів, громадських організацій, асоціацій, всього іншого. І тих, хто заснований фізичними особами. І тих, хто заснований. Це ж не забаганки. Ми ж інколи виконуємо ті угоди про євроасоціацію, які у нас виписані. Да? Тобто, і там є деякі речі, які прописані, вони можуть подобатись, не подобатися. Але якщо ми обрали шлях інтеграції до Євросоюзу, ми повинні просто брати на себе ці зобов'язання і їх виконувати, бо інакше нас там ніхто не чекає. Тому дивіться, закони, які приймає парламент, вони повинні ще далі в державних органах відпрацьовувати з точки зору нормативно-правових актів. Тобто ми закладаємо механізм, я пам'ятаю цю статтю чітко, де було написано, бенефіціар зобов'язаний там за текстом, і далі 2 слова, в паперовому або цифровому вигляді. В паперовому ця форма існує, ці 2 анкетки, а в цифровому не було. І коли, звісно, люди, які мають цифрові додатки і самі знаходяться в цифровому просторі, прийшли і захотіли зробити це в цифровому вигляді, інструменту і механізму не було. Так як люди всі відповідальні, вони побігли куди? До нотаріуса. Це спочатку коштувало, наскільки пам'ятаю, там 600 гривень, потім 1000 гривень це коштує сама, це держмито. Потім 1200 гривень, при цьому ще й реєстратори державні працювали там 2 рази на тиждень по пару годин. Дивіться, проблематика була. Верховна Рада дуже швидко на це відреагувала. Дивіться, ми дуже швидко, і, до речі, завдяки пану Фрісу, ми внесли відповідні зміни, проголосували, і це напруження зняли. Да, але я сподіваюся, що відповідні міністри зроблять для себе відповідні висновки. Так як буде виглядати це, коли наступний час X настане? Я так для себе прогнозую, що міністерство вже не цифровується. Це міністерство цифрової трансформації, воно ці додатки не розробляє, а воно опікується реєстрами. Реєстри існують. Треба розробити відповідний профіль міністерству, ту формочку, але в цифровому вигляді, і далі все це поєднати з Дією, і далі це все буде працювати тільки не з додатком Дія, а з порталом Дія, який знаходиться все ж таки у нас.
Я думаю, що певна кількість мешканців країни досить швидко будуть опанують всі ці цифрові речі, але є питання сільської місцевості і старого населення. Для них все буде зберігатися, скажімо, в аналоговому, такому ламповому вигляді, чи їх теж будуть підштовхувати до цифровізації? Як це буде виглядати? І в які терміни ви передбачаєте повну цифровізацію країни і можливість повністю відійти від паперових носіїв і робити все онлайн? Так, починаю тоді складати це питання. Дивіться, за всі роки це перший раз, коли взагалі цим питанням опікується профільне міністерство. Вони отримали 500 мільйонів субвенцій на зменшення так званого цифрового розриву. Цифровий розрив – це розрив доступу до мережі інтернет між сільською місцевістю і великими містами. 500 мільйонів, величезна програма. Зараз доступ до мережі інтернет мають понад 65% населення України. Тобто інколи мені кажуть, близько 2/3, але третина це теж багато. Дивіться, це один з достатньо великих показників. Мені кажуть, там інколи про територію, я кажу, навіщо покривати територію інтернетом, там не мешкають люди. В Норвегії, наприклад, там покрили 30%, бо більша частина це незаселена територія, це північна частина. Тому дивіться, ми достатньо швидко рухаємося до зменшення цифрового розриву. Але при цьому ми повинні розуміти, що як тільки ми доводимо до людей інтернет, даємо їм цифрові послуги, ми повинні дати їм цифрові навички. Тобто ми повинні ще запровадити і запроваджуємо, до речі, знову ж таки, теж Міністерство цифрової трансформації разом з бібліотеками закуповують відповідні комп'ютери, розміщують їх в сільській місцевості бібліотеках, коли, наприклад, людина, яка хоче користуватися цифровими сервісами, приходить в бібліотеку, і бібліотекар її навчає, достатньо якісь елементарні речі, і далі вона користується вже відповідно цифровими додатками, отримуючи цифрові навички, так звані. Але для цього потрібно стимулювати населення. Що таке стимулювати? Я от інколи спілкуюся з паном Смілянським, Укрпошта, я кажу, Ігоря, слухай, у тебе такі черги, там бабушки стоять в очері, це просто. Він каже, слухай, я вже що тільки не робив, але вони просто хочуть піти поспілкуватися між собою. І вони так, їх вже не переробиш. Тому у нас програма така, як той же Paperless. Це не значить, що всі будуть 100% оцифровані. Той, хто захоче залишитись все ж таки в офлайн, в ламповій формі, це ж їх право дається, вони залишаться. Ті, хто все ж таки хоче далі рухатись, не витрачати свій час на ті черги, все інше, вони будуть оцифровуватися, вивчати ті ж самі цифрові додатки, опікувати цифрові навички, якось стимулювати собі. Я можу навести приклад свого товариша. У нього там, він просто коли розповів, я був просто шокований. У нього мама, і там понад 81 чи щось таке років, це то людина вже достатньо похилого віку. Але він навчив її користуватися Ютубом. І вона до нього прийшла і каже, Олександр, я тепер хочу жити, бо це ж величезна кількість інформації, їй вже це цікаво. Вона поступово заглинається в цьому стимулювання. Фінансові банки, які кажуть, якщо ти хочеш довідку в паперовій формі, це коштує грошей, якщо в цифровому, це безкоштовно. Це елемент стимулювання, і таким чином ми повинні рухати ці програми. В Європі ці програми, так звані 55+, існують на рівні держави, для того, щоб все ж таки суспільство ще більше оцифрувалося і користувалося цифровими навичками. Ці програми існують. Мінцифра, до речі, теж запустила всі ці програми, вони існують і на сайтах, але розумію, що спочатку треба людину навчити користуватися тим же сайтом для того, щоб там це переглянути і пройти відповідне тестування. Зараз достатньо велика кількість людей, хто користується сайтами Мінцифри, користуються їх відповідними програмами, отримують так звані ті сертифікати, що я там пройшов програму Мінцифри, я там вмію кібергігієну, я зрозумів для себе, вмію користуватися там додатками, там інтернетом і все інше. Вони достатньо величезна кількість вже таких програм. Наявність Міністерства цифровізації і отримання, тобто держави все більше даних через пристрої про людей, про рух мас, про можливо навіть можливо буде зрозуміти, хто під час відпусток де перебуває, чи буде у влади більше можливості, скажімо, впливати на людей як на виборців і від цього мати більше переваги, наприклад, в результаті організації проведення виборів більше ніж, скажімо, опозиційних сил?
Я розумію, що важко відповідати як представнику влади. Це не технічне питання, це питання більше в частині критичного мислення населення. 20 років тому ми не мріяли навіть про такі інструменти впливу, як Facebook, Instagram, ті ж самі телеграм-канали, там, не знаю, WhatsApp і все інше. Зараз це з'явилося. Це не інтернет, це платформи, які знаходяться в мережі інтернет, і їми хтось володіє, і це інструмент впливу. Туди завантажується постійно якась інформація. Там знаходяться ті люди, які проводять відповідну там закриту, називаємо так, соціологію, дивляться ваше уподобання, і вони для себе розуміють вже, як на вас впливати. Да? Але якщо людина не буде мати критичного мислення до тієї інформації, яка на неї падає, ну, дивіться, цим людьми можна впливати. Для цього не потрібно там дивитися, де ви знаходитесь, в Броварах, в Борисполі чи в Криму. Все одно, ну, ця мережа, вона ж не має кордонів, інтернет, да? Тобто просто коли ви дивитесь, наприклад, там за якимись подіями, які відбуваються, і ви цікавитеся в мережі інтернет, називається так, велика система це бачить, вона для себе розуміє, що вам це подобається, вона не знає, хто ви. Вона для себе не знає, хто ви, але вона бачить, що вам це подобається, і вона починає складати це окремо, додатково завантажувати вас якоюсь рекламою, можливо, таргетувати щось. А ті, хто хоче впливати на вас, вони мають там доступ до цієї інформації, вони для себе розуміють, ага, от є там 10 мільйонів людей, яким подобається ця тематика, 10 мільйонів, які подобається, але вони не розуміють на цьому, 10 мільйонів, яким не цікавиться тематика. Кого оберуть? Тим, хто... Кого цікавиться тематика? Ні, хто цікавиться не треба, вони все одно цікавляться, а ті, хто сумнівається. Тобто оберуть ті, хто сумнівається, і будуть вже працювати з цією масою людей для того, щоб стало 20, тих 10, тих 10, а ті, хто не подобається 10, немає сенсу витрачати час. Можливо, там хтось буде з ним працювати. Така ж з'являється, це може звабити і владу так само діяти по відношенню до виборців, бо це теж є аудиторія. Так, зараз в всьому світі так це працює. Дивіться, коли кажуть, що там було втручання Росії, вибори в Сполучених Штатах Америки, це ж саме інформаційні, це не значить, що там десь підробили сервер, якось там і щось там десь змінили, а це саме вплив на населення завдяки тим же ботафермам, все інше. Коли свого часу відбувалися всі ці процеси в 14-15 роках, всі майданчики впливу це були які ВКонтакте і Однокласники. Ботаферми можна назвати кібервійськами? Да, це кібервійська. Це кібервійська, які формують парадигму мислення тих людей, на яких вони впливають. Да, можна. І ці кібервійська є і у України, як у держави, теж є? Чи у нас вони у приватному бізнесу, у кожного і політичної групи, кожного свої 100% кожної політичної групи є ботаферм. У бізнесу є це? Але ж дивіться, у держави є? У бізнесу є 100%. У держави є ботаферм? Наскільки я знаю, держава тільки формує кібервійська, і вже сформований так званий центр протидії дезінформації. Це є те ж саме ботаферма. Тобто, коли там є якась інформація, потрібно зробити дезінформацію чи навпаки. Це потрібно відслідкувати, проаналізувати, потім завантажити цю всю інформацію в суспільство, мовно кажучи. Бо, на жаль, не всі переглядають телеканали. Я не знаю там пенетрацію проникнення вашого телебачення, вашого телеканалу. Ну, тобто, сподіваюся, багато людей дивляться, але все ж таки більша частина людей, на жаль, знаходяться в мережі, бо вони мобільні. Розумієте, суспільство стало мобільним. От чому мені інколи кажуть, що... І кому будуть підпорядковуватися ці кібервійська українські державні? Ну, згідно доктрини, яку підписано президентом, Міністерство оборони. Це Міністерство оборони. Да. Бо кібервійська, ідеологія самих кібервійськ, і я нещодавно писав статтю на цю тематику, це моя позиція стримування і напад. Що таке стримування і напад? Тобто кібервійська повинні вивчити кіберпростір умовного ворога на його території, знайти вразливості, а у разі будь-якої інтервенції ворога на нашу територію сказати: друже, ми знаємо про ті вразливості, є два питання: або ми там підриваємо щось, або ми не підриваємо. І це елемент стримування вже, розумієте, такий є. Свого часу Маргарет Тетчер сказала про Радянський Союз, що Радянський Союз розробив там конструкцію, яка мала можливість
можливість засікати запуск балістичних ракет за 20 хвилин. Ніхто не знав, чи працювало це, чи не працювало. Це називається Чорнобиль-2, такі величезні антени. Я думаю, що всі знають про це. Але ніхто не міг перевірити цю інформацію. Але це був такий елемент стримування, і тоді це був саме пік холодної війни. Сполучені Штати сіли, поміркували, запустимо, вони раніше засікуть, можливо, не засікуть. Таким чином і відбувся елемент стримування, і холодна війна залишилась холодною війною в минулому. Олександр Федієнко, народний депутат України, «Слуга народу», член комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації, говорили про те, які нові цифрові речі будуть запроваджувати наше і Міністерство і держава. Ну і дізналися про те, що Україна формує вже власні кібервійська, фактично будуть ферми, вже державного рівня. Залишайтеся з нами, далі новини. Після цього знову повертаємося до цієї студії. Дякую вам. Дякую вам.